Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні ми продовжуємо цикл передач, присвячених ювілейному року Мукачівської Греко-католицької єпархії. І наразі буде йтися про другу тему, присвячену канонічно-правовому статусу Мукачівської єпархії. Отже, Ужгородська унія 1646 року, вона насправді виявила ті проблеми, які залишалися з канонічно-правової точки зору щодо екзистенції Мукачівської єпархії. Коли вперше в Римі дізналися про Ужгородську унію, і коли вперше дізналися про те, що місцеві священники православні, переважна більшість із понад 600, а понад 400 з них обрали саме єпископом наступника Василя Тарасовича, Петра Партенія Петровича, серб, до речі, за етнічним походженням, то в Римі почали запитувати, а де два основні документи, тобто документ фундаційна грамота заснування єпархії, грамота висвячення першого єпископа, його юрисдикційна належність, і, зрозуміло, сам документ Ужгородської унії. Жодного з цих документів на той момент не існувало. І зрозуміло, що документи, наприклад, про заснування Мукацької єпархії не існувало аж до 1771 року. Тому ясно, що у Римі ретельно вимагали якісь писемні підтвердження, які би стосувалися канонічної матерії, канонічно-правового статусу Мукачівської єпархії. І коли висвячений був перший єпископ уніацький православним митрополитом, як я вже говорив, Шимоном Симоновичем у Альба Юлії Петро Партеній Петрович, а в Римі, це було 1651 року, у Римі папа підтвердив його архієрейський статус і віддав відповідне папське бреве на керування єпархією аж у 1655 році. Там були деякі об'єктивні причини, там, скажімо, зміна понтифіка, бо попередній папа помер, а Олександр VIII ще не приступив до виконання своїх обов'язків, але факт залишається фактом. І зрозуміло, що в такій ситуації егерський єпископ, латинський єпископ, намагався підпорядкувати Мукацьку єпархію своєї юрисдикції. Але тут вступає у гру людина номер один в католицькій церкві Угорського королівства, примас католицької церкви, тобто глава католицької церкви, він же естергомський архієпископ чи митрополит, котрий у багатьох листах давав зрозуміти апостольському престолові, що дана єпархія, як католицька вже єпархія, вона буде підпорядкована йому, як і всі інші католицькі єпархії, безпосередньо, котрі перебувають на території Угорського королівства. Чи це було під османами на той час, чи це було під Габсбурами, чи це було навіть під трансильванськими князями, конкретно в той момент це Ракуціями, знаменитою династією. Так? Але виникав все одно нюанс. Всі єпископства підпорядковувалися примасові, вони були латинського обряду. А це єпископство Мукачівського, воно було грецького обряду. І це був якраз той специфічний момент, котрий увиразнює ситуацію і дає підстави говорити, що не все так було легко з юрисдикційної точки зору. І тому трансильванські князі вимагали, що знамените правило, тобто юрисдикція, вища юрисдикція, юріс патронатус супреме, належить їм. А Габсбурги, як наслідники Угорського престолу ще із 1516 року, вважали, що це саме право юріс супремі належить безпосередньо їм. І зрозуміло, що в даному випадку у другій половині 17 століття часто траплялися такі курйозні, скажімо, прямо випадки, коли трансильванські єпископи, скажімо, Ракуці чи там Софія Баторі, особливо, яка вступила в гру, навернулася із протестантизму в католицтво в 1662 році, вона призначає свого кандидата на Мукачівський престол, уніацького єпископа, так? А безпосередньо угорський примас через австрійського імператора і безпосередньо до папи, вона апелює і призначає свого кандидата. З іншого боку, сама унія призвела до розколу, і це треба теж говорити і визнати, тому що частина духовенства і частина священників, особливо тих, що перебували під владою Трансильванського князівства, це дуже велика територія, це, скажімо, комітати Берек, Угоча, Марамораш, особливо Сатмар, вони залишалися
в триденській еклезіології, сьогодні, до речі, дуже неприйнятні, звичайно, це принизлива термінологія і еклезіологія, вони залишалися в схизмі, тобто не з'єднаними із папою. Так? І зрозуміло, що трансіванські єпископи призначали православними єпископами своїх кандидатур. І так почалося. Іоанікій Зейкан, наприклад, стає першим єпископом, який фактично започатковує окрему таку своєрідну, специфічну, але Мараморську православну єпархію, яка тривала аж до 1723 року, хоча останній єпископ Досифей Теодорович навіть виконував архієрейський чин до своєї смерті 1735 року, є підстави так вважати. А решта єпархії, це комітати Унг, скажімо, ну, але з часом ясно, унія поширилася і на ці території, зрозуміло, що перебували під юрисдикцією уніатського мукацького єпископа. Та ситуація доволі тривожила римський престол, і це треба признати. Наприклад, в 1670-х роках, там, 74-76 рокові, римський престол із подачі угорського примаса призначає апостольським вікарієм Мукачівської єпархії. Це така перша така фактично з'явилася посада. Теофана Маврокордата, котрий вже був у сані митрополита. Перед тим грецького, а потім який повернувся до єдності з католицькою церквою і був призначений папою як митрополит Елект, котрий був, скажімо, висвячений, але вже без митрополії конкретної, призначає його апостольським вікарієм сюди. Правда, несприятлива політична ситуація, ситуація пов'язана з релігійними війнами, війнами куруців, імретекелі, з Габсбургами, ракуціїв і так далі. Звичайно, що вона призводила до того, що часто єпископи-номінанти або єпископи вже, котрі були призначені, були більше титулярними єпископами, тобто використовували свій титул як єпископи якоїсь єпархії, котра колись існувала, але адміністративно вони не могли навіть приступити до Мукачева, щоб виконувати свої, сповняти свої архієрейські чинності у повному обсязі. І зрозуміло, що ця ситуація тривожила, тому що, ну, за різними даними, це приблизно 200-300 тисяч тих русинів, волохів, котрі згадуються на території єпархії, вони залишалися часто без духовного проводиря. В 1689 році, в листопаді місяці, угорський примас Леопольд Колоніч, сам хорват за походженням, домігся у апостольського престолу в Римі призначення сюди апостольським вікарієм, знову ж таки, тобто представником, так, Римського престолу, із адміністративними правами єпископа Мукачівської єпархії Іоанна Йосифа Ругу де Камініса, грека за походженням, римлянина за формуванням, за освітою, тривалий час був директором Ватиканської бібліотеки та архіву, очолював чин Святого Василя Великого, тобто був генеральним фактично візитатором цього чину у римській столиці. І зрозуміло, що це була людина, котра фактично, ну, мала врятувати, по-перше, унію, котра у тих релігійних війнах перебувала в доволі такому важкому становищі, тобто врятувати тих католиків, котрі повернулися до єдності з католицькою церквою. З другого боку, він мав модернізувати єпархію, ну, десь уже до підтягнути більше до стандартів звичайної католицької діоцезії, звичайної католицької єпархії. Але ситуація була кепською, і щоденник, наприклад, де Камініса виразно свідчить про те, що і рівень духовний, і освітній, і культурний рівень священників, вже не говорячи про вірників, був доволі на низькому старті. Мало священників, хто міг всі, скажімо, необхідні молитви і всі необхідні, скажімо, релігійні приписи виконати. І він робив синоди, собори. На сьогоднішній день відомо, що 12 синодів він точно провів єпархіальних, окремих таких синодиків. Можливо, навіть 14, деякі історики припускають. Але він пересвідчився в тому, що треба щось робити, треба рятувати цю ситуацію. І найперше, що він зробив, це особисто уклав, значить, букварь, так, і видав у Трнаві, в єзуїтській друкарні, у Трнаві, сучасній Словаччині. І так само особисто уклав малий катехізис для священників, тобто букварь для того, щоб навчати дітей письму, граматиці, а катехизис для того, щоб були основні приписи прописані для священників, для молодих семінаристів. Другий момент, що він зробив великий, це відкрив, домігся того, щоб у Трнаві, в єзуїтській колегії, з часом це буде університет знаменитий Тернавський, навчалися 3-4 клірики з Мукачівської єпархії на певну стипендію. Тобто був фонд Янія такий створений, і вони навчалися, ну, не щороку, звичайно, але тим не менше Мукачівська єпархія таку можливість, звичайно, мала.
Ситуація, звичайно, начебто виглядала краще, але тут вибухнуло повстання Ференца III Ракоці проти Габсбургів. Воно закінчилося, як ми знаємо, поразкою, але сам факт, що Декамеріс не підтримав Ракоці у війні з Габсбургами, він мусив тікати з Мукачева. В 1704 році він переїжджає, переселяється до Пряшева, і там через два роки він спочив у Бозі. Цим вирішили скористатися, єпархія знову послабла, і вирішили скористатися егерські латинські єпископи. І ми знаємо, що вже конкретно кілька років, але в 1715-1716 році вони таки домоглися свого. І в 1716 році Георгій Геннадій Бізанцій був призначений обрядовим вікарієм. Він був апостольський вікарій з боку Риму, так його номінував папа, так? Але він був у практиці, практичному житті, обрядовий вікарій латинського єпископа Егера. Ця ситуація з мукачівськими єпископами, мукачівськими архієреями, тягнулася аж до 1771 року. І, звичайно, що найприкріше було те, що ми бачимо, що в посттриденський період, а особливо тоді, коли з'явилася знаменита папська енцикліка «Praestantia Ritus Latini», тобто вищості латинського обряду, це 1746 році, папи Бенедикта, про те, що вона проголошувала, що латинський обряд є вищим за інші обряди, ну і, звичайно, за грецький обряд. Це була точно нетолерантна і неемансипаційна булла папи. І вона створювала прецеденти. Наприклад, латинський єпископ Егеру міг собі дозволити викликати і складати, щоб мукачівські єпископи складали присягу вірності, зачитували символ віри, клялися у вірності латинському єпископові, що вони будуть дотримуватися всіх приписів. Дійшло до банального, скажімо, почалося втручання у календар, у церковний календар. Зокрема, ясно, що мукачівські єпархії дотримувалися юліанського календаря. А латинський єпископ намагався все-таки, щоб деякі свята були введені із григоріанського календаря, деякі свята взагалі, щоб були уніфіковані. І зрозуміло, що в особі, в очах священників, котрі вже від Декамеріса починали, направду, бути освіченими і навчатися в семінаріях у Тернаві, з часом у Егері і в інших містах, в очах навіть вірників у 18 столітті воно створювало доволі такі ненормальні, скажімо, відносини і до свого архієрейського складу, тобто до свого священства, до єпископа, в яких вимагали захистити їх від втручання. Бо, наприклад, ну, представте собі, що парафії в одному селові була і латинська плебанія, і уніатська парафія, тобто греко-католицька парафія. І, звичайно, що доходило до того, що священник уніатський чи греко-католицький мусив платити виплати, скажімо, якісь треби, чи там, скажімо, за вінчання, чи за похорони, чи за щось інше, чи ту саму десятину, мусив платити латинському препостові, латинському плебанові, латинському священникові. Це було не масовим явищем, але це було. З іншого боку, тут стається ще одна подія, котра сильно істотно впливає на канонічну матерію, канонічно-правовий статус взагалі Мукачівської єпархії і єпископів у тому числі. Це Заморський синод 1720 року, котрий стосувався Київської унійної митрополії насправді. Але латинський єпископ Егеру вирішив впровадити його приписи і на території Мукачівської єпархії. І в 1727-28 роках відбувається ряд синодів, зокрема в Егері, але найбільше це останній був у Севлюші, це сучасне Виноградово, де значна частина священників, комітатів 8, прийняли приписи латинського, фактично латинізації із Заморського синоду, так? І вони прийняли і були впроваджені на території Мукачівської єпархії. І, звичайно, що це ще більше створювало несприятливі умови. Тому всі єпископи після Бізанція, і Симон Ольшавський, і Іван Блажовський, і Михайло Майнуїл Ольшавський, і Іван Брадач, вони мусили складати присягу і перебувати в такому доволі принизливому, так, другорядному становищі по відношенню до... Вони так само є католицькі єпископи грецького обряду, як і латинського єпископа, скажімо, єпископи латинського обряду, але вони перебувають в обрядовій, лише в статусі обрядових вікаріїв. І ось уже починаючи з 1740-46 року і до 1776 року два єпископи, це Михайло Мануїл Ольшавський і Іоанн Брадач, починають активно противитися такій ситуації, активно виступати проти зверхності латинського єпископа Егеру. Ольшавський ще прийняв присягу вірності,
А Іван Брадач, котрий приступив до виконання в 1764 році, вже після смерті одразу Ольшавського, як його наступник, і який отримав підтвердження із Відня, звичайно, став в позицію і не прийняв клятви вірності, не склав цієї присяги. Взагалі почалися серйозні полемічні такі війни, навіть я би сказав, між Мукачевим і Егером, котрі вирішувалися вже більше не тут, на місцевому рівні, не один до одного, а у Відні та Римській столиці. І, звичайно, що Марія Терезія, котра правила добрих 40 років, її син Йосип ІІ, а особливо йдеться тут про Марію Терезію, вона добре усвідомлювала, що цю ситуацію якимось чином треба виправити. І в 1767-68 році і до 71 року Відень більше починав ставати на позицію підтримувалки Мукачівської єпархії та мукачівських єпископів у боротьбі за отримання чого? Справжнього канонічного статусу Мукачівської єпархії. І такий статус стався. 19 вересня 1771 році папа Климент XIV буллою «Eximia regalium principum» стверджує заснування окремої самостійної Мукачівської єпархії, католицької єпархії грецького обряду. Тобто тут з'являється перший документ, але не від світського володаря, не від короля, не від монарха, не від імператора, а папський документ про ствердження заснування Мукачівської єпархії. І цей документ якраз сьогодні, в цьому році, буде відзначатися його 250 років, 19 вересня в цьому році. Дякую за увагу і приємного вам, дорогі телеглядачі, перегляду.